За хатами жителів городка видніються вежі хімічного підприємства. Місцевий житель пан Василь розповідає, коли дізнався про руду хмару на околиці села, розхвилювався. Знаючи, що це азот, це є вредне, це треба, ну, через 2-3 дні покаже, цей дощ посадив цю пиль. Побачимо по рослинах, по гірках, помідорах. ОТГ, ну, наше все пояснювало, що треба закрити вікна, щоб не виходить на вулицю в той момент, коли це була така катастрофа. Обезпечувались. Знаючи, стільки часу прожити на такій території, то люди знають, що це є. У городку є амбулаторія сімейної медицини. Протягом ранку зі скаргами на отруєння до місцевих медиків ніхто не звернувся. Звернень пацієнтів з симптомами першіння в горлі, болі в горлі не було. Лише планові пацієнти, такі як зазвичай. Рекомендувала все-таки звертатися при будь-яких симптомах, звертатися до свого сімейного лікаря, з ким укладена декларація. Після перших публікацій відео серед селян виникла паніка, розповідає голова громади. Частина людей заспокоїлася, коли ситуацію прокоментували на підприємстві. Неналежним чином спрацювала диспетчерська служба азоту. Вони мали миттєво повідомити через гучномовців в населених пунктах наших, які розміщені навколо азота. Система сповіщення, тим більше вона працююча, чому не було сповіщено, невідомо. Це породило відсутність інформації правдивої, породило безліч таких резонанс у соціальних мережах. Гучномовці і не мали спрацювати в цьому випадку, пояснює інженер рівня азоту. Згідно ПЛАСу, план ліквідації аварійних ситуацій, взагалі в даний документ не включено окисли азоту. Тобто нас сильно діючі шкідливі речовини є аміак і природний газ. А дана речовина фактично в тій кількості, яку вона викинула, ви попала в навколишнє середовище, не є якби небезпечною за межами підприємства. А от пані Таїсію, яка живе у городку 40 років, рудий дим не налякав. Каже, були тут і значно гірші випадки. Почуваємося нормально, не вважаємо, що це така катастрофа, тому що вже, наприклад, я встаю в 5 годин, я вийшла на вулицю, ніякого не було такого, ну, не було такого, як було колись, коли викинувся в 3 години ночі аміак. Треба боротись, хай роблять якісь такі вентиляційні люки, тому що, ну, хай займаються, якщо вони мають такі доходи. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.